Я і про це скажу, що дісталося у спадок, і ми маємо це вирішити за фактично місяць, ну це фактично зробити неможливо. І зараз ми маємо знайти якийсь компроміс. Бо мені, знаєте, так навчили ще й вчителі, коли не знаєш, як поступати, поступати потрібно як? По закону, правильно? По закону, відповідно до нормативно-правових актів, які прописані, які спускав нам, відповідно, Кабінет міністрів і там тому інше. Але з іншої сторони є люди, є громада, яка має свою позицію, яка дійсно винна в тому, що вона самостійно ще не визначилася, але і частина відповідальності є на обласній державній адміністрації, які не проконтролювали, не довели людям, можливо, цю інформацію. Можливо, не провели роз'яснювальну якусь там роботу. Тобто ця частина, дуже велика відповідальність лежить на цих кабінетах. І це ми визнаємо. Але потрібно зараз, тобто, діставати якогось вже відповідного рішення, чи там компромісу, щось таке. А те, що ви кажете, дійсно у нас є проблеми.